пораз назад, назад, пораз назад, назад, назад. Стой, молодец. Мене звати Вдовиченко Анна, я провідний зоотехнік відділу хижих тварин. Розкажіть, будь ласка, про цю от вашу ініціативу стосовно того, щоб хижаків годувати кавунами. Я зрозуміла. Ми їх не годуємо, це як метод, один із методів збагачення середовища в нашому зоопарку. Наприклад, у гієни кавун в раціоні, так як зараз сезон кавунів. Зараз вони це сезонні корми. Ось, а тиграм ми даємо як іграшки, вони граються ними, їм це подобається. А гієни, вовки та інші тварини на хижому відділі, вони вовки, ведмеді, вони отримують ці корми у вигляді кормів. А інколи робимо такі показові збагачення, які людям подобаються і тваринкам теж подобаються. Як взагалі зараз людей побільшало в зоопарку після карантину і таке інше? Після карантину нас відвідують гарно. Люди, нам це подобається і тваринам подобається, адже тварини теж відчувають, що вони подобаються людям. Ось так.